Як обрати друга? Обрати друга, якщо він дуже красивий. А як вибирають друга? Якщо він дуже гарний. А за характером можна вибирати? За характером можна. Яких ти любиш друзів? Я тільки своїх батьків і Веронічку. Хто така Вероніка? Вероніка дуже маленька. Це сестра? Ні. У мене є брати і сестри, тільки той із садка. А що таке взагалі дружба? Дружба, що якщо всі дружні. Що вони роблять? Я не дуже дружна, тому що всі мене мучають. Як мучають? Тому що підходять і мучають. Що саме роблять? Озивають якось і так обзивають. Ім'я плутають, так? Так. Да. Тобі є друзі вже? Є друзі? Mm-hmm. Які тобі дітки подобаються найбільше? Маша. А чому? Ну що, ми з нею завжди дружимо і рисуємо. І оце потім ми зато раніше подружилися і зато ми так дружимо. Дуже давно. Угу. А ви ображаєте одне одного чи ні? Угу. Ображаєте? Ну, чуть-чуть, так. Да. Угу. То миритесь? Угу. А взагалі ображати можна одне одного? Ні. А як треба поводитися з другом? Нормально. А як? Це коли зато не треба ссоритися. Зато, якщо поссоритися, треба обов'язково зато миритися. Друга треба обрати, подумати, якого обрати треба. Подумати. Коли ми подумали, то якого ми тут обираємо друга? Хорошого. А що ще має робити друг, щоб його обрали? Надо, щоб... Я забула трошки. А ти дружиш тут з кимось? Я дружу з Денисом. А чому він тобі подобається? Ну, бо у нього є пістолет. Іграшки, да, такі? Так. Да. А в тебе якими ти іграшками? Якими іграшками ти Паровозиком у мами. Ти міняєшся з ним іграшками? Так. Да. Він дозволяє його брати? Так. Да. Да. А що ще друзі роблять один для одного? Треба давати іграшки. А цукерками можна ділити? Можна. Тільки після обіду. Після обіду.